Сьогодні покажу режим, який реально може виручити новачка – імпульсне зварювання електродом. Простими словами розберемо, що таке основний струм, що таке базовий струм і герцовка. А потім перевіримо все на практиці. Труба в стик, більший зазор, кутове з'єднання і труба до товстої пластини. Працювати сьогодні будемо на апараті ESAB ROG 201 IP Pro. Цей апарат для тесту нам надала компанія VTC, офіційний дистриб'ютор ESAB в Україні. І чесно, для таких задач, як тонкий метал або профільні труби, режим пульсу тут реально дуже цікавий. Давайте тепер швидко розберемо, що тут взагалі відбувається. У нас є звичайний режим зварювання електродом, основний струм, Hot Start від 2 до 4 для рутилово-целюльозних електродів і форсаж, назначені також від 2 до 4. Перемикаємося в режим пульс, також основний струм, зажимаємо кнопку Hot Start, зазвичай такий самий із форсажем, як і на звичайному режимі. Потім базовий струм від 60 до 80%. Базовий струм – це струм підтримки, наприклад, 60%, тобто апарат у момент паузи не падає в нуль, а зменшує струм приблизно до 60% від основного, від 80%. І завдяки цьому метал менше перегрівається, ванна краще контролюється і шанс пропалу стає значно меншим. І герцовка. Наприклад, 5 Гц – це означає, що апарат 5 разів за секунду переходить між основним струмом і базовим. І виходить така собі пульсація дуги. Її навіть чути. Чим нижче герцовка, тим пульс повільніший, ванна спокійніша і новачку легше контролювати метал. Чим вища герцовка, тим дуга стає більш зібраною, жорсткішою і пульсація вже майже не відчувається. Спочатку давайте зваримо профільну трубу 40х40 без пульсу. А варити будемо електродами Pioneer 46. До речі, багато хто запитував про електроди для побутових задач і якими зварювати профільні труби, тому сьогодні подивимось, як вони покажуть себе в цих умовах. Тут у нас нормальний зазор, тому струм приблизно 65 А. І дивіться, мені якби хочеться додати на електроди трієчку 70 А, але я знаю, якщо я зараз добавлю цей струм, то у мене буде пропал. Тому, щоб полегшити собі задачу, перейдемо до пульсу. Частоту ставимо 1,2 Гц. Базовий струм 70. 60 буде замало, тому що струм у нас і так маленький. Тепер ми можемо перемикатися просто між пульсом налаштованим і звичайним режимом зварювання. Регулюємо робочий струм в звичайному режимі, і він регулюється в пульсі одразу. Без пульсу вариться, можливо, і швидше. Дуга стабільна, все добре, але проблема починається тоді, коли зазор більший, метал тонший, або рука десь затрималась, і от тоді починаються пропали. Я спеціально зробив більший тут зазор, адже якщо конструкція велика у вас, то зазори можуть відрізнятися. І от тут без пульсу вже треба дуже акуратно. Зваримо із зазором на 65 амперах на звичайному режимі.
Адже нижче вже, якщо струм буде, то будуть труднощі із запалюванням електроду. А тепер спробуємо те саме зробити на тому ж самому робочому струмі 65 А на пульсі. Бачимо, із пульсом реально веселіше зазори заварювати. А тепер те, що дуже болить новачкам. Кутове з'єднання профільних труб. Особливо верхня труба. Бо дуже часто або підріз, або пропал, або метал просто стікає донизу. Спочатку давайте без пульсу, 80 А. Як будемо зварювати, як із попередніх відео. Запалюємо, виштовхуємо шлак, кут електроду відповідно до вертикальної осі 45 градусів. І якщо шлак підтікає під дугу, то поступальними рухами виштовхуємо його вперед. Нібито все просто, але буває не для новачків. Тому вмикаємо пульс. Збільшуємо основний струм до 85, базовий 80% від основного, так як тут уже кутове з'єднання нам прогрів більший потрібен. Частота 1,2 Гц. І одразу видно, ванна стає контрольованішою, верхня труба не перегрівається і значно простіше уникати підрізів. І для новачків це реально може бути величезним плюсом. Просто береш електрод, ведеш собі і не переживаєш за те, що тут буде дірка. Ну а тепер складніша задача – профільна труба до товстої пластини. Пам'ятаєте, як ми зварювали такі з'єднання, і електродом потрібно було гріти більше пластину. Кут нахилу був 70% на пластину, 30 або 25 там, на профільну трубу. Маніпулювали електродом. Тяжка задача, щоб не пропалити саме профільну трубу. І тут уже налаштування треба міняти, бо пластина товста, її треба нормально прогріти, ну і не пропалити трубу. Тому основний струм піднімаємо десь на 95, а базовий можна зробити нижчим, наприклад, 60-65% від основного. Ну і герцовка 1,2 Гц. І електрод ми вже будемо тримати під кутом 45 градусів між деталями. Бачимо, що при струмі 95 А на пульсі у нас немає підрізів, пластина прогрілася. Якби новачок вперше зварював би профільну трубу до товстої пластини, могли б виникнути пропали в трубі.
А так пульс допомагає уникнути саме підрізів і пропалів на трубі. І це при тому, що електрод ми спрямовували між деталями, не на пластину. Є місця, де нормальні зазори, а є місця при стикуванні труб, де трішки зазори більші. І тому однією кнопочкою, налаштувавши пульс, ми перемикаємось із звичайного режиму зварювання електродом у режим пульс. Налаштували заздалегідь і все, тому що ми зварюємо тільки профільні труби. Перед тим, як переходити до тонкого металу і профільних труб, дуже раджу подивитись попереднє відео. Там ми з моїм учнем зварювали метал товстіший і детально показували, як працює імпульсне зварювання електроду. На товстішому металі краще видно сам принцип, як змінюється дуга, як поводиться зварювальна ванна, що дає основний струм і базовий, ну і герцовка. Тому раджу подивитися те відео, щоб зрозуміти базу, а потім переходьте вже до профільних труб. Бо тут метал тонший і пульс треба відчувати трохи точніше. І головне не боятись експериментувати з налаштуваннями, герцовкою, базовим струмом і основним, бо саме так приходить розуміння процесу. І ще раз нагадаю, варили сьогодні електродами Pioneer 46, посилання на електроди залишу в описі під відео, а також компанія VTC надала для вас знижку 15% на окремі групи товарів та зварювальні аксесуари ESAP. Усі посилання та промокод також будуть в описі під відео. Якщо відео було корисним, поставте лайк, напишіть у коментарях, чи користувались ви пульсом, і підписуйтесь на канал, бо тут ми не просто палимо електроди, а вчимося варити так, щоб потім самому було приємно дивитись на свої шви. І, звісно, підтримуйте україномовний контент про зварювання. Побачимось у наступному відео.